Поїхали. Дмитро, правда вас вітати. Добре. Сьогодні ви захистили магістерську роботу за освітню програму управління проектами. Так. Скажіть, будь ласка, що ця програма для вас особисто додала? Ну, взагалі, під час навчання я здобув нові свої, скажімо так, софт-скіли. Угу. Ось, також, взагалі, коли я поступив сюди на магістерську роботу, ось, я перед тим закінчив бакалаврську роботу, і це комп'ютерні науки. Ось, де ви навчалися? В університеті навчався. Угу. Ось, і зараз так вийшло, що моя нинішня магістерська робота дуже сильно пов'язана з попередньою бакалаврською роботою. Угу. І також все навчання, яке я тут здобув, воно мені в майбутньому обов'язково точно допоможе, тому що управління проектами — це таке, яке дуже тісно пов'язано з IT-шкою. І так, я думаю, що воно мені теж точно буде. Дмитро, ну, наскільки я зрозуміла, незалежно в якому закладі вчиться людина, головне, щоб вона мала цілі, до якої вона йшла. Так, звичайно. Так. Добре. Скажіть, будь ласка, якщо ви зустрінете тих молодих людей, які хочуть продовжити навчання і реалізувати концепцію освіти впродовж життя, бо ви її, власне, реалізуєте на своєму власному прикладі, ви їм порекомендуєте навчання в Національному університеті водного господарства та природокористування за спеціальністю менеджменту? Так, звичайно. Я взагалі, коли сюди йшов, ну так, відносився більш скептично. Але коли я побував на парах, відвідував, поспілкувався з викладачами, я зрозумів, що тут реально дають нормальні класні знання. І в загальному мені тут просто сподобалось. Добре, дякую, Дмитро, що підвищили імідж нашого університету, нашої освітньої програми. Дякую. Всього найкраще.